Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску зірка Динамо Микола Шапаренко вирішив залишитися в Динамо ще на пару років. ЛНЗ розриває трансферний ринок УПЛ. Динамо Київ забрало гравця в Шахтаря. Юхим Конопля здивував усю країну. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Зірка Динамо Микола Шапаренко ухвалив несподіване рішення на тлі чуток про Бешикташ і Жирону. Півзахисник київського Динамо Микола Шапаренко визначився зі своїм майбутнім та погодився продовжити контракт із Динамо, повідомив журналіст Ігор Циганик. Попередня угода футболіста була чинною до вересня 26-го року. Зазначається, що футболіст вдячний Динамо за розвиток його кар'єри та готовий залишитися в київському клубі й надалі. При цьому гравець і надалі розглядає варіант переходу до сильнішого чемпіонату, однак принципово хоче, щоб Динамо змогло отримати суттєву фінансову компенсацію. Саме тому хавбек пішов на пролонгацію контракту, аби клуб уникнув втрати одного з лідерів за заниженою ціною, як це раніше сталося з Віктором Циганковим. А от саме Динамо прощатися з Шапаренком не дуже хоче, та вже відхилила пропозицію Жирони по трансферу Миколи. На жаль, Микола вибрав щедрий жирний контракт та продовження деградації в Динамо замість розвитку в Європі. Цієї зими у Шапаренка був останній шанс покинути Динамо, як це колись зробив Циганков, не продовживши контракт з клубом. Однак динамівець вирішив вибрати комфортне середовище, де йому не треба особливо напрягатися, та залишається у стані синьо-білих. Тепер Динамо навряд чи відпустить Шапаренко в інший клуб, адже навіть 20-30 мільйонів за гравця ніхто не заплатить. А на меншу пропозицію Суркіс не піде. А тому, схоже, на Шапаренка чекає доля Алієва, Мілевського, Гармаша та інших. І він так і не пограє на високому рівні. Віктор Циганков обрав собі клуб на другу частину сезону. Вінгер збірної України та Жирони Віктор Циганков може змінити клуб уже влітку 26-го року, зазначає журналіст Ігор Циганик. Зазначається, що зимовий трансфер практично виключений. Циганков хоче завершити сезон в Жироні. Ключовим фактором стане виступ Циганкова у другій половині сезону. Якщо українець уникне травм і стабільно проявить себе навесні, то інтерес з боку сильніших європейських клубів не змусить себе чекати, заявляє журналіст. Нагадаємо, пропозиції по Циганкову були й раніше, однак минулорічні проблеми зі здоров'ям завадили переходу. Раніше на трансфер Циганкова претендував Трабзонспор. Але сам гравець хоче перейти у більш статусну команду з топ-5 ліг Європи. Віктор свого часу і так пересидів багато в Динамо. Зараз же те ж саме відбувається в Жироні. Так українець є лідером команди, однак йому вже 28. Якщо він хоче пограти на топ-рівні в Європі, то треба йти вже зараз і не чекати, поки команда вилетить в секунду. Хоча, враховуючи травматичність Циганкова, то йому буде важко очікувати якихось суперпропозицій від грандів європейського футболу. На жаль, Циганков, як і Шапаренко, став заручником київського Динамо та їх босів, які вчасно не продають футболістів, а потім ці просто деградують. І трансфери Забарного та Миколенка – це скоріше виключення із правил, аніж стабільність. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо вам за перегляд. Футболіст Шахтаря з найвищою зарплатою не потрібен Турану і залишить клуб. Форвард Шахтаря та збірної Буркіна-Фасо Лесіна Трауре отримує статус вільного агента після завершення сезону. Про це повідомив відомий український журналіст Ігор Бурбас. Контракт 24-річного легіонера спливає в червні 26-го року, і гірники не збираються продовжувати угоду з найбільш високооплачуваним гравцем в команді. Через важку травму Трауре провів лише 3 матчі у нинішньому сезоні, в яких не забив жодного голу. Головний тренер Арда Туран не зацікавлений у послугах форварда. Нагадаємо, Лесіна перебрався до чемпіонату України в липні 21-го року з нідерландського Аякса за 10 мільйонів євро. У Шахтарі він зіграв 99 матчів, забив 24 голи та віддав 17 асистів. Динамо не захотіло, щоб до клубу повертався український футболіст. Раніше українські ЗМІ повідомляли, що Динамо нібито хоче повернути Антона Царенка з оренди. Проте в таборі команди Ігоря Костюка поки що не планують його повертати. За інформацією видання «Тото таке», оренда 21-річного півзахисника в Лехії не припинена, і в Динамо розраховують, що Царенко продовжить набирати ігрову практику в Польщі до кінця сезону. Відзначимо, що у цьому сезоні на рахунку Царенка лише 3 матчі за клуб, без результативних дій. ЛНЗ домовився з Кривбасом про придбання Твердохліба та Микитишина. Єгор Твердохліб та Артур Микитишин з Кривбаса стануть гравцями ЛНЗ, повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацько. За інформацією Вацька,
Головний тренер черкаського клубу Віталій Пономарьов давно слідкував за цими гравцями та особисто зацікавлений у трансферах. ЛНЗ заплатить півзахиснику Кривбаса Твердохлібу та його агенту $200 000 як бонус за підписання контракту після переходу в команду, повідомляє видання Sport.ua. За даними джерела, ЛНЗ також буде платити $15 000 на місяць гравцю, а окрім того будуть передбачені і бонуси за результативність. Інші деталі можливої угоди щодо трансферу гравця Кривбасу до ЛНЗ, а також його дату переходу, поки джерело не розкриває. Насправді, це досить потужне підсилення для черкаського гранду. Подібні трансфери підкреслюють амбіції ЛНЗ у боротьбі за найвищі місця. Твердохліб вже декілька сезонів поспіль є одним з найрезультативніших гравців УПЛ. А Микитишин – це молодий талант, який має усі шанси виростити в майбутньому гравця збірної України, враховуючи проблеми на лівому фланзі так і синьо-жовтих. Якщо ЛНЗ ще зуміє підписати декількох легіонерів, то трансферна політика клубу буде дійсно успішною, і гроші, виручені за трансфер Проспера Оба в Шахтар, будуть працювати на розвиток і благо клубу, а не лежати у кишені власника, як в деяких інших українських команд. Друзі, а як ви думаєте, чи зможе ЛНЗ поборотися за золото в УПЛ з Шахтарем та Поліссям? Пишіть вашу думку в коментарях нижче. Стало відомо, коли збірна України дізнається нових суперників у Лізі націй. УЄФА назвав дату жеребкування групового етапу Ліги націй 26-27 років. Церемонія відбудеться 12 лютого наступного року в Брюсселі. Саме в цей день своїх суперників дізнається збірна України, яка виступатиме в Лізі Б, адже програла плей-офф Бельгії. Відзначимо, що Україна буде у другому кошику разом зі Швейцарією, Боснією, Герцеговиною та Австрією. Серед потенційних суперників синьо-жовтих – команди з першого кошику, такі як Шотландія, Угорщина, Польща та Ізраїль. А також команди з третього кошика – Словенія, Грузія, Ірландія та Румунія. Четвертого кошика на синьо-жовтих можуть попасти Швеція, Північна Македонія, Північна Ірландія та Косово. Захисник Шахтаря Юхим Конопля поставив ультиматум донецькому клубу, або його зроблять найбільш оплачуваним гравцем Шахтаря, або влітку він залишить команду. Шахтар запропонував 800 тисяч євро гравцю на рік, але Конопля відмовився, зазначає журналіст Ігор Бурбас. А тому гравець, скоріш за все, покине Шахтар найближчим часом. Ось що про це думає легенда українського футболу Віктор Євгенович Леоненко. Конопля взагалі вже зазнався. Відбирати не вміє, а просить мільйони. Хлопець, відбирати спочатку навчися. Тобі і так Рінат Леонідович переплачував. Просто Шахтар постійно контролює м'яч, та огріхи у захисті Коноплі не завжди помітні. Це так само, як і з Зінченком в Арсеналі було. Коли команда 80% контролює м'яч, то і тебе можна поставити на місце флангового захисника. Він не потрібен Шахтарю з такими вимогами, заявив Віктор Леоненко. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь з думкою Леоненка стосовно Коноплі. Шахтар поступився Динамо у трансфері футболіста. Він вже приїхав до Києва. Африканський футболіст Стенлі Куарчі, який нині перебуває на перегляді в київському Динамо, раніше міг опинитися в Донецькому Шахтарі, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За його словами, гравця з Гани пропонували Шахтарю, однак донецький клуб у підсумку вирішив відмовитися від підписання. Куарчі розглядався як лівоногий центральний захисник, проте керівництво та тренерський штаб гірників тривалий час вважав доцільність трансферу і зрештою не дали зелене світло угоді. У результаті Шахтар поступився можливості підписати футболіста київському Динамо, який наразі переглядає гравця та оцінює його перспективи у київському гранді. Любі друзі, а у нас на цьому все. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!